Сьогодні ми проводимо оцей флешмоб, має він назву «Різнокольорові шкарпетки». І знову ж таки він покликаний саме привернути увагу людей, що всі ми різні, так, як от різні шкарпетки, але всі ми рівні. Всі ми рівні у своїх потребах, всі ми рівні у своїй такій основній потребі просто бути щасливими, просто спілкуватися. Ми рівні і ми потребуємо такого самого спілкування, як і всі інші діти.